Всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас літій-залізофосфатний акумулятор на 12 вольт 100 Ах від компанії SJY. Я вже тестував літій-залізофосфатні елементи на 100 Ах REPT із цього магазину, вони показали себе чудово. І тому було цікаво протестувати акумулятор в зборі від цього бренду. Тому що це фактично один із найдешевших акумуляторів, який можна придбати в зборі. Ціна близько 180-200 доларів. Якщо знижки, купони, то можна придбати за 180 доларів. Це версія із BMS не Smart. А Smart BMS коштує десь 220-230 доларів. І фактично, якщо взяти, що 4 комірки 100 Ах коштують, наприклад, по 40 доларів, може навіть і 50, то це приблизно ціна самих елементів без БМС. Тут у нас ще корпус, робота, збірка. Тому дуже цікаво буде подивитися, що всередині. Виробник заявляє, що тут встановлені призматичні комірки, не пакети. Перевіримо, подивимось. Із плюсів то, що акумулятор не склеєний, у нього є болти по корпусу. Я зняв тут заглушки. Ось такі заглушки, і ми зможемо його відкрити. 8 болтів по периметру, його не треба буде ні розрізати, нічого, просто відкрутити болти. В цьому акумуляторі встановлена BMS звичайна, не Smart. Є отакий індикатор, на якому відображається рівень заряду у відсотках і напруга. Але на рівень заряду у відсотках не варто орієнтуватися, бо він буде неправильно відображатися. Лише на напругу можна орієнтуватися. Ну і якщо ви придбаєте із Smart BMS, то там вже буде видно напругу по коміркам, рівень заряду точний, струм, напругу, то більш зручніше. Клеми для підключення акумулятора М8. В комплекті є 2 болти і ось такі ізолятори для проводів. На корпусі вказана номінальна напруга 12,8 вольт, відповідно 3,2 вольти один елемент літій-залізофосфатний має напругу. Множимо на 4 штуки, виходить 12,8 вольт, ємність номінальна 100 Ах, 1200 Вт-годин енергоємність. Діапазон робочої напруги 10,8-14,6 вольт, нижня межа в принципі нормальна, а поверху, я думаю, немає резону там більше 14 вольт заряджати. Температурний діапазон вказаний від мінус 20 до 60 градусів по Цельсію, але в більшості випадків не рекомендується заряджати літій-залізофосфат нижче 0 градусів по Цельсію. Це всі технічні дані, які вказані на корпусі, а в інструкції можемо побачити більше. Заявлена кількість циклів більше рівне 4000. Номінальна ємність 100 Ах, але при різних розрядних струмах у нас можуть бути більші втрати, і відповідно, якщо ми розряджаємо струмом 1С, заявляють, що ємність буде більше рівне 90%, типу 10% ми можемо втратити. А при 20 амперах отримуємо 100 Ах ємність. Внутрішній опір акумулятора разом з БМС, я так розумію, менше рівний 6 мОм. Перевіримо. Стандартний зарядний струм від 10 до 50 А і максимальний розрядний струм 100 А – це довгочасний номінальний струм. І 200 А на 3 секунди. Відповідно, ми можемо отримати 2560 Вт короткочасну потужність на 3 секунди для запуску якогось насосу, наприклад. Так, в інструкції якраз і вказали, що заряд потрібно проводити при температурі від 0 до 60 градусів по Цельсію, а розряд від мінус 20 до 60 градусів по Цельсію. Габаритні розміри і вага 10,5 кг плюс-мінус 0,3 кг. І тут вказані вже технічні характеристики БМС, що вона розрахована на струми від 50 до 120 А. Ми відкриємо корпус, подивимося, яка всередині БМС встановлена. Ну і захисти від перевищення струму, від короткого замикання по виходу БМС, захисти від перевищення і надмірного зниження температури, і функція балансування. Скоріше за все, тут встановлений пасивний балансир. Показані варіанти з'єднання для паралельного підключення батарей і, відповідно, нарощування ємності, або для послідовного з'єднання і, відповідно, нарощування напруги. І, до речі, правильна рекомендація, що перед тим, як з'єднувати паралельно чи послідовно батареї, потрібно кожну батарею окремо зарядити до максимального рівня, до 100%. Отакі елементи на 100 Ах я вже тестував, можете подивитися відео на каналі. А акумулятори в зборі, відповідно, є на різні ємності. І 100 Ах, і 200 Ах, 12, 24 вольти і навіть на 48 вольт є. І показано, що можна придбати із Smart BMS з Bluetooth. Ці акумулятори приходять приблизно за 80-90 днів морем. Це не швидко. Але є випадки відправки акумуляторів зі складу в Україні. Ще хочу підняти таке цікаве питання. От, наприклад, отримали ми акумулятор з Китаю. Як можна зрозуміти, чи він виконаний на базі нових комірок елементів, чи це якісь бувші використані елементи, якщо ми не можемо розібрати акумулятор? Допустимо, він у нас склеєний і взагалі в нас немає можливості його розібрати без пошкоджень. Нам треба різати болгаркою його. Як ми можемо зрозуміти, перевірити?
Один із прямих показників стану акумулятора – це вага і його ємність. Наприклад, тут у нас 100 Ах і вага заявлена 10,5 кг. Ми зараз зважимо його фактичну вагу. Відповідно, ми можемо орієнтуватися, що вага одного елемента нового на 100 Ах складає близько 1,95 кг. Можемо рахувати, що 2 кг. 4 елементи важать 8 кг. Плюс корпус, БМС, це якраз і набіжить наших 10 кг ваги. Відповідно, якщо у нас 100 Ах акумулятор буде важити, наприклад, 12 кг, 13, це вже може свідчити про те, що встановлені елементи, які вже втратили свою ємність, наприклад, на 120 Ах, чи 130, чи 150. І відповідно, якщо у нас кожен елемент буде важити по 2,5 кг, то в нас лише самі елементи будуть важити 10 кг, плюс корпус і БМС. Ми не вмістимося у вагу 10,5 кг. Тому якщо акумулятор зібраний саме на призматиках, має 100 Ах, 12 вольт, то його вага має бути близько 10 кг. Акумулятор зібраний на пакетах може важити менше, у нього вага пакетів менше, ніж призматиків. Добре, допустимо, ми отримали акумулятор, зважили його і він важить згідно допустимих меж, там, наприклад, 10,5 кг. Але ж нам треба перевірити ще ємність, щоб він віддавав саме 100 Ах, а не, скажімо, 80 чи 70. Тому для цього нам знадобиться або якийсь тестер ємності, наприклад, Atorch DL24, це такий надбюджетніший тестер, яким можна перевірити ємність. А якщо немає тестера, можна підключити якесь навантаження до акумулятора, виміряти протікаючий струм і по годинам, наприклад, фіксувати, який струм протікає. Якщо це буде лампочка, струм може зменшуватись по мірі розряду акумулятора. І так само, якщо ми підключимо якийсь інвертор, ми можемо, наприклад, дати навантаження 50 А на 2 години і фіксувати, що у нас перша година, наприклад, струм 50 А, друга година може бути 55 А струм. І потім порахувати, скільки ампер-годин віддав акумулятор. У цьому відео акумулятор я протестую тестером ємності спочатку, а потім підключимо до інвертора і також порівняємо показники, які ми отримуємо. Фактична вага акумулятора по моїх вагах 9,8 кг. Поставив акумулятор на заряд, струм виставив 40 А, заряджаю таким блоком живлення на 1,5 кВт. Тут максимальний струм 50 А, напруга до 30 вольт, відповідно виставив напругу 14,4 вольти одним резистором, а іншим обмежив струм на рівні 40 А. Мене часто запитують саме про цей блок живлення, ось показую, як він наглядно заряджає. Планую зняти окреме відео про цей блок живлення, як ним можна заряджати, які температури будуть. Напруга на акумуляторі фактично зараз 13,7 вольт, я думаю, акумулятор заряджений десь відсотків на 30-40, подивимось. Пройшло буквально 5 хвилин і бачимо, що рівень заряду 100% вже по цьому індикатору, але цьому індикатору просто не варто довіряти, тому що струм протікає 40 А, акумулятор бере його, значить рівень заряду там далеко не 100%. Я думаю, він ще буде заряджатися мінімум годину, а може і 2 з таким струмом. Заряд же відбувається майже 1,5 години, напруга 14,4 вольти, на вбудованому вольтметрі 14,4. Скоро БМС має вже відключити заряд. Все, БМС відключила заряд. Напругу по коміркам, відповідно, я не знаю. Поміряти зараз немає можливості. По струму також бачимо, починає протікати, різко спадає, бо напруги вирівнюються на акумуляторі і на блоку живлення. І в якийсь момент БМС відключає. Відповідно, акумулятор взяв на заряд приблизно 60 Ах. Підключив тестер ємності DL24 від Atorch, я його використовував вже не один раз, він досить точно вимірює. Спочатку протестую цим тестером, якщо вдасться дістатися до контактів комірок, то прожену кожну комірку на ємність окремо. Тестувати буду струмом 10 А, початкова напруга тестування 13,6 вольт. Запускаю. Перевантаження 150 Вт, давайте зараз поставлю 9 А, запущу на 9 А і збільшую на 10, так запуститься. Бачимо потужність 135 Вт, максимум він може забезпечити потужність 150 Вт. Рахує кількість мАч, подивимося, скільки видасть. Тестер підключений по 4-провідній системі вимірювань, окремо вимірюється напруга і струм по різних проводах. Тестування завершилось, акумулятор віддав 102 Ах, тест тривав 10 годин 14 хвилин. І у ватт-годинах акумулятор віддав 1324 Вт-години. БМС все-таки відключила по перерозряду, напруга зараз на акумуляторі 3,2 вольти. Ставлю на заряд. Підзарядив трохи акумулятор, але не повністю. Давайте виміряємо опір 4,4 мОм. Досить непогані значення. Відкрутив болти, зараз буду розбирати, кришка відразу відкривається, нічим не приклеєна, це дуже добре, можна розібрати, кожен може розібрати, хто отримає акумулятор із такими кришками захисними, їх відкриваєте, відкручуєте болти, розбираєте і дивитесь, в якому стані комірка. Зняв кришку, ось так виглядає акумулятор всередині, бачимо, все залито піною.
Комірки видно збоку, наварені алюмінієві шини, але все дуже сильно залито піною. Ось тут їх краще видно, синього кольору, начебто не надуті, але одразу складно сказати. Не знаю, навіщо заливають прямо так піною, можливо, щоб компенсувати розширення комірок, типу піна буде виступати в ролі буфера, буде трохи допомагати стисканню комірок. Тут електричний картон такого зеленого кольору для ізоляції. Плата БМС встановлена фірми Equilibrium, 100 А зарядний і розрядний струм. Заряд і розряд відбувається відповідно через одні ті самі порти. У нас плюс-мінус загальний і для розряду, і для заряду. Провода для підключення 6 АВГ. Ось видно 6 АВГ на плюсову клему. Це той, який йде відразу від комірок, бачимо. Приварка на отакій алюмінієвій шині. І цей провід виводиться відразу на плюсову клему акумулятора. Для мінуса підключення відбувається через дві клеми. Відповідно, у нас на БМС ці два контакти, і краще розділити на два проводи, так і тут відбувається. Провода перерізом 8 АВГ, два штуки в паралель. 8 АВГ – це близько 8-10 квадратних міліметрів, два в паралель на 100 А, питань немає. 6 АВГ провід – це 16 міліметрів квадратних на 100 А, також нормально, без питань. Обжато добре, в термоусадку поміщені, гарні накінечники, до цього питань немає, 100 А буде тримати без проблем. Індикатор, відповідно, вимірює напругу просто на акумуляторі, і так як це залізофосфатний акумулятор, то не може він точно вимірювати по напрузі просто. Балансувальні дроти підключені до БМС і температурний датчик десь збоку там встановлений. Розмір плати БМС такий досить великий. І радіатор, відповідно, також великий. Я не думаю, що вона буде сильно нагріватися при струмах 100 А. Але корпус могли би вибрати трошки менше. Видно, він у них універсальний під різні акумулятори. Тут багато вільного місця. Фактично, розмір комірок у нас обмежений. От БМС. Тут по 5 см збоку є. Тут декілька сантиметрів по краям. Тому можна було б трошки і менший корпус вибрати. І тепер питання, чи діставати звідси комірки, щоб подивитися їх фактичний стан. Можливо, розшифрувати QR-коди, ну і взагалі, які тут комірки встановлені. Плату БМС, в принципі, не складно, я думаю, буде від'єднати. Вона тут просто на якийсь двосторонній скотч приклеєний. Так, бачимо відразу трошки більше інформації. Вказана протестована ємність 103,9-103,7 Ах. В принципі, можна вважати те, що ми і отримали по результату тестувань. Комірки, видно, не мають вздуття, досить рівно прилягають одна до іншої. Стягнуті між собою вони за допомогою армованого скотча. Приварка лазером. Так виглядають начебто нові, трошки цей пластик відклеюється верхні накладки, але в принципі виглядають начебто нормально. Ось тут температурний датчик розміщується, приклеєний до комірок. Думаю, дістати їх звідси буде досить складно, але все-таки давайте спробуємо. І заодно бажано перевірити піну. Вона така, щоб ви розуміли, це не просто піна, як монтажна, а вона і дуже складно навіть от пальцем вжати. Вона така дебела. Тому я думаю, її буде дуже тяжко звідси від'єднати. Ну, треба пробувати. Дістав елементи з корпусу, піну всю вирішив не здирати, в цьому немає потреби. Головне, щоб був доступ до контактів елементів, щоб можна було протестувати наємність кожен. Протестую більш професійним пристроєм ЗКЄ на струмах 40 А. Видно QR-коди. Оцей зміг розшифрувати і оцей, здається. Значить, це елементи Gaussian чи Gaussian, не знаю, як правильно читається, модель GT102, 102 Ах, 326 Вт-годин. Дата виготовлення 9 червня 2023 року. Принаймні два елементи з такою датою, а на двох не зміг прочитати коди. Ну і в принципі все. Значить, бачимо, що це 102 Ах, а не 100 Ах. Відповідно, такі 4 елементи важать близько 2 кг один елемент. Ось на вагах бачимо 8,1 кг. Це разом з піною і з перемичками. Тому з такою вагою можна вважати, що ці елементи нові. Протестую їх на ЗКЄ Tech струмом 40 А. Можливо, там трошки зміниться ємність, яку вони видають в більшу чи в меншу сторону. Той пристрій більш точніший. Надлишкової ємності, можливо, у них і не буде, тому що вони виготовлені вже більше року тому. І оця надлишкова ємність, вона якраз могла зникнути навіть просто через зберігання акумуляторів більше 1 року. Клеми шини приварені нормально, тримаються добре.
нічого не відлетіло в процесі розбирання. Клапани були також залиті піною цією. Не знаю, наскільки це правильно, ну, звісно, краще не заливати клапани, щоб вони могли спрацювати. Балансувальні дроти підключені на середині перемичок і тримаються за рахунок різьби така, можна сказати, гайка з цієї сторони. Вона впресована у саму перемичку. QR-коди було дуже складно очистити, фактично оці два трошки вдалося очистити. Тут складний доступ і тут код дуже сильно залитий був піною. Складно його було розшифрувати. Піну цю зрізати не буду, його так і поверну назад в корпус. Тут заливати, я думаю, немає резону знову піною. Знизу комірки також залиті піною. Щоб їх повністю очистити, ну це так буде трошки складно, та й немає резону. Між комірками текстоліт бачимо встановлений. Комірки не надуті, виглядають нормально. Із наклейок, які є на комірках, бачимо ємність 103,6 Ах, 103,8. Це було у 5-му місяці тестування в травні. І ще на двох комірках 103,9, 103,7 Ах. Зараз перевірю внутрішній опір елементів і збірки в цілому без БМС-ки. На жаль, тут складно підключитися до самих комірок, буду підключатися до приварених контактів. Відповідно, опір буде не чистого елемента, а разом з цими приварками. Перший елемент 0,42 мОм, напруга 3,33,6. Другий елемент 0,37-0,38 мОм, напруга така сама. Третій елемент також 0,37-0,38, напруга однакова. І останній елемент 0,37 мОм, напруга така сама. Загальний опір збірки без БМС 1,58 мОм. По першому елементу тут, можливо, трошки гірше, наприклад, приварка, ніж на цих елементах, і більший опір. А може і сам елемент дає більший опір. Тут складно сказати, немає можливості поміряти опір безпосередньо на самій комірці. А загальний опір 4 елементів 1,6 мОм – це гарний показник. Самі елементи, я думаю, мають опір близько 0,32-0,33 мОм. І плюс, відповідно, додається два контакти, переходи на перемички на оці. Якщо з'єднання виконувалось би на різьбі, опір був би ще трохи більший. І щоб ви розуміли приблизно опір самої цієї шини алюмінієвої – 0,12 мОм, якщо брати від краю до краю. Якщо, наприклад, до середини, у нас 0,07 мОм. Відповідно, сам алюміній має опір, і, відповідно, у нас не може бути опір однаковий, що ми на контактах самого акумулятора міряємо, що на шині опір буде збільшуватися. Зараз рухаю цю перемичку і тримається вона досить таки надійно, але, звісно, що зірвати можна приварку лазером. Ще давайте зважимо корпус разом з БМС-платою, з проводами, з клемами. Загальна вага 1826 грам. Ну і виходить, що разом з елементами у нас близько 10 кг загальна вага. Але це ще без врахування піни, яку я зрізав із акумулятора. Підключив для тестування ємності, протестую кожну комірку на ємність. Буду використовувати тестер ЗКЄ EBC A40 на струмі 40 А. Ось по такій програмі буду тестувати. Струм заряду 40 А до 3,65 вольт, 1 А струм відключення, півгодини очікування і розряд струмом 40 А до 2,5 вольт і потім заряд. Запускаю тест. Струм відображається по графіку червоним кольором, напруга синім, напруга зростає. Комірка не заряджена повністю, тому зараз буде спочатку дозаряд. Перша комірка тестування завершилась, віддала 101,91 Ах, 326 Вт-годин. При заявленні виробником акумулятора 103,6 Ах. Завершилось тестування другого елементу. Віддав 101,84 Ах і майже 325 Вт-годин. Завершилось тестування третьої комірки. Віддала на розряд 101,68 Ах і майже 324 Вт-години. У всіх комірок, до речі, графіки правильні, струм спадає плавно, немає ніяких різких потім підйомів, тому все добре. І остання, четверта комірка, віддала 101,58 Ах, 323,5 Вт-години. Загалом по всім коміркам у нас вийшли майже ідентичні результати. 101,9 Ах максимальна комірка і 101,58 мінімальна. 0,3 Ах різниця у ємності. Тому дуже схоже, що комірки підбирали по ємності, щоб вони були максимально однакові. Підключив на місце БМС, щоб протестувати акумулятор під навантаженням і заодно перевірити параметри БМС. Відключення по перезаряду 3,64 вольти, те, що я протестував. Відновлення заряду 3,55 вольт, якщо напруга опускається до цього значення, починається знову заряд.
Початок балансування приблизно 3,42 вольти, трошки складно там вловити цей момент. І струм балансування також приблизно 50-100 мА. Я зараз покажу по осцилографу, як я перевіряв балансування. Перевіряю роботу балансиру, підключив через осцилограф на першу комірку. Бачимо ось таке протікання струму. В два етапи відбувається. Якби менші імпульси, більші по величині. Одна клітинка 10 мВ. На кліщах встановлено режим 100 мВ на 1 А. Відповідно, в одній клітинці на 10 мВ це приблизно 0,1 А. Тут бачимо в нас такими імпульсами трошки більше 10 мВ, більше однієї клітинки, але є і менші імпульси на менше 10 мВ. Це на комірці, яка має найвищу напругу. А це підключив іншу комірку. І тут бачимо вже ось такими імпульсами. Це вже видно точно менше одної клітинки, десь, можливо, до 40-50 мА. Типу якийсь такий двохступінчатий етап балансування. Якщо великий розбаланс, то більшим струмом балансує, якщо менший, то менший струмом. А так в середньому десь 50-100 мА струм балансування. Звісно, це не активний балансир із струмом балансування 1-2 А, але якщо комірки підібрані по ємності нормально, як в нашому випадку, то цього балансування також вистачить. І по мірі завершення балансування імпульсів стає менше. І ось зараз перезаряд протестую, заряджаю акумулятор, напруга зростає, бачимо, струм є, десь на рівні 3,64 вольти, відключиться, зупиниться заряд. Все, заряд зупинився, 3,64, 3,645 приблизно. Загалом адекватні значення по перезаряду. Балансування можна, в принципі, було б починати десь від 3,4 вольти. Я думаю, просто є певна розбіжність від одної БМС до іншої. У вас може бути і інші трохи значення. Струм балансування для однаково підібраних акумуляторів вважаю нормальним, але якщо візьмете із Smart BMS, то там буде більший струм балансування і буде швидше балансувати. Нижні значення по перерозряду перевірю під час тестування під навантаженням акумулятора. Зараз напруги на комірках такі. Остання 3,54, третя 3,55 майже, друга 3,55 і перша 3,55. Розряджу акумулятор, потім заряджу і подивимося, які будуть напруги, як балансир там підрівняє, чи просто вони розбіжаться, чи не дуже розбіжаться. Зараз протестую спрацювання захисту по перегріву. Нагріваю температурний датчик, бачимо струм заряду 140 мА по лабораторному блоку живлення. Нагріваю. Спрацював захист. Десь градусів 55-60 приблизно. При охолодженні десь до 35 градусів заряд відновився. До речі, давайте перевіримо, як себе піна веде від високих температур. Міряю температуру, сподіваюсь, буде видно. 80. 120. 130. 150. 200. Дивіться, 150 градусів. Досить непогано. Напевно, звичайна монтажна би вже загорілася. Трошки темніє, але не дуже. 500 градусів встановлена температура на фені. 200. Не загорається. До 200 градусів нагрілося, начебто нормально тримає. Давайте ще під вогнем спробуємо. Під вогнем бачимо, що загорається. Але відразу тухне. Типу, знаєте, як не підтримує горіння. Самозатухає. Загалом, я думаю, це нормальний результат. Зараз спробую спрацювання захисту при заряді при мінусовій температурі. Чи буде? Перенесу в жертву частину морозива, навіть занурю його, бо зверху температура трошки завелика. Бо при мінусовій температурі, як заявлено, захист має спрацювати і акумулятор не має заряджатися при температурі нижче 0 градусів по Цельсію. Поки що заряд відбувається. Ні, заряд не зупиняється, я вже тримаю, напевно, з хвилину. Датчик вже точно охолов. Температура там всередині бачимо мінус 6 градусів, мінус 3, тому мав би спрацювати захист.
Ну, звісно, що воно не спрацює, тому що це не температурний датчик, а якесь просто термореле 65 градусів по Цельсію написано. Відповідно, це лише по перевищенню температури. У нас розімкнулися контакти і БМС зупиняє заряд. А на пониження він, в принципі, навіть в теорії не міг би працювати. До речі, у Smart BMS можна буде задати і максимальну, і мінімальну температуру для заряду і для розряду. А у таких не Smart BMS, бачимо, просто температурний датчик встановлений, який спрацьовує лише по перевищенню температури. Підключив акумулятор до інвертора. Зараз потестуємо трохи під навантаженням. Включив навантаження 968 Вт, струм з акумулятора 81 А. Зараз протестую перевантаження, чи буде спрацьовувати. Максимальний розрядний струм заявлений 200 А на 3 секунди. Даю більший струм 174 А. Цікаво, не відключає. Значить, треба ще більший струм, напевно, саме 200 А. Виходить, БМС може тримати більше 100 А певний час. Зараз спробую трохи більше навантаження, сподіваюсь, буде видно. 1,5 кВт, 140 А. 215 А. Ні, БМС-ка не відключає. Але загалом прикольно, що можемо тримати таке навантаження. То, що захист не спрацьовує по перевантаженню, це вже інша справа. Бачимо 2,2 кВт. Ну, типу, навіть насос свердловини може запустити і покачати воду 2,2 кВт. На БМС, до речі, дуже багато транзисторів встановлено. Я думаю, вона сильно не буде грітися, але для камірок, звісно, це вже виходить 2С струм. Двократний від номіналу. Це трошки забагато для цих камірок. Ну, але, звісно, що комірки холодні, струм недовгочасно протікав, провода градусів десь до 40 нагрілися. Давайте спробую дати йому саме от 2,1 кВт і подивимося, які температури будуть. Бачимо 2 хвилини 30 секунд, 2,2 кВт, струм 213 А. От 2 хвилини попрацюю, я тепловізором перевірю температури. Так, ось пройшло 2 хвилини, дивимося температури. Все сяє, 67 градусів. Цей провод нагрівається. 52 градуси від клеми до комірок. Комірки, до речі, холодні. Ось бачимо, це гірше з'єднання за всі, де у нас був підвищений опір по першій комірці, здається. Ну, але тримає вже до 3 хвилин. БМС відключиться скоріш по перегріву. В неї є свій окремий термодатчик. І, я думаю, відключиться саме по перегріву. Ну добре, не будемо знущатися над акумулятором. Відключаю таке навантаження. Звісно, я не раджу навантажувати 100 Ах акумулятори з струмом більше 100 А. 200 А – це дуже багато. 2С для цих комірок, вони довго не поживуть з таким навантаженням. Ну і взагалі акумулятор швидко нагріється. Це не мова про постійне використання, але отак в піку можна отримати, можливо, навіть і на хвилину-дві, щоб там насос накачав воду, наприклад. В принципі, я думаю, в такому варіанті можна використовувати. А так довгочасно бажано, щоб будь-який акумулятор, літій-залізофосфатний чи літіонний, розряджався не швидше, ніж за 2 години. Відповідно, струми 0,5С. Якщо 100 Ах акумулятор, значить струм 50 А. Це нормальний для нього буде. Нормальний довгочасний розряд за 2 години. Звісно, можна і за 5, і за 10 годин розряджати. Це буде лише на користь акумулятора. А так, за 2 години розряд це вважається нормальним. Ну і допускається розряд за 1 годину. Струмами 1С. Для 100 Ах акумулятора струм 100 А. Але він буде нагріватися. Якщо він всередині в корпусі знаходиться, то і комірки будуть нагріватися, і БМС-ка буде нагріватися. Там уже може навіть і спрацювати захист всередині БМС, чи захист, який на комірках встановлений. Зараз протестую довгочасну роботу акумулятора з навантаженням близько 500 Вт. Подивимося, як нагріється акумулятор, і перевіримо енергоємність по ваттметру. Засічемо, скільки ватт-годин віддасть акумулятор по виходу з інвертора. Енергоємність вказана на акумуляторі 1280 Вт-годин. Фактична, виміряна приладом ЗКЄ по кожній комірці, була десь 1300 Вт-годин. І DL24 електронне навантаження показало нам 1320 Вт-годин.
При перетворенні із напруги акумулятора з 12 вольт на інвертор ми втратимо приблизно 10% енергії. Коефіцієнт корисної дії інвертора десь 92, можливо 93% при навантаженні 500 Вт. І, відповідно, при перетворенні у нас залишиться близько 90% енергії, яку ми віддамо саме на навантаження на 220 вольт. Якщо грубо порахувати, із 1300 90% це 1170 Вт-годин. Можливо, 1150 Вт-годин ми отримуємо. І таким чином ви також можете перевірити фактичну ємність акумулятора, підключивши якийсь звичайний ваттметр, який буде рахувати кількість ватт-годин, або просто підключивши певне навантаження на вихід інвертора, можете порахувати, яка енергоємність фактична акумулятора. Навіть без його розбору зможете перевірити ємність і відповідно до його ваги будете знати, чи він новий, чи не новий. Бачимо, 10 кг вага акумулятора 100 Ампер-годинного видає на виході з інвертора 1150-1200 Вт-годин по ваттметру, значить все добре, він новий і немає ніяких претензій. Після тестування акумулятора на струмах 200 А, 100 А я його дозарядив, зараз рівень заряду 100%, включаю інвертор, бачимо показники 0 кВт-годин. Струм холостого ходу і включаю навантаження. Навантаження буде ось таке, 45 А і 580 Вт по ваттметру. По мірі розряду акумулятора струм може трошки збільшуватися, він може ставати ближче до 50 А або навіть буде 55 А, коли акумулятор вже буде розряджатися. Тому фактично десь на 2 години, я думаю, його і вистачить, можливо трошки більше. Бачимо, лічильник рахує 40 секунд, нічого не онулюю. І подивимось результат у кіловат-годинах. Розряд відбувається вже 1 годину 46 хвилин, акумулятор віддав 1042 Вт-години. Струм з акумулятора потрошку зріс, вже 50,4 А. І подивимось температури тепловізором під час довгочасного розряду. Бачимо, як все красиво світиться. Температури 40 градусів максимум, 40,5. Але, звісно, це при відкритому корпусі. В закритому корпусі температури будуть більші. БМС транзистори, бачимо, трохи нагріваються. Їх видно там під радіатором. Шини я не фарбував у чорний колір, тому по них явно не видно такого нагріву. Загалом треба розуміти, що акумулятор нагрівається. І, в принципі, оце якраз його такий нормальний режим роботи 50 А, ну або навіть менші струми для невеликих навантажень. Заряд акумулятора зменшується, скоро БМС відключить. Значить, бачимо 2 години і 3 хвилини акумулятор працює і віддав 1212 Вт-годин поки що. Струм вже зріс майже до 52 А. І давайте подивимось напруги по коміркам. З найменшою ємністю 2,68 вольта. І знижується, інвертор вже почав пищати. 2,68 третя. 2,61 друга. 2,57. Ну, це у нас просто вже напруга сильно знижується. Так. Значить, 2,6 вольт. Спостерігаємо. Перша 2,45 найшвидше падає. По ній буде відключення, скоріш за все. Все. Здається, 1220 Вт акумулятор віддав. Напруги відростають. 2,46, 2,56, 2,67 і 2,69. Ну, загалом можна сказати, що вони схожі і, в принципі, все добре по напругам. Значить, по ваттметру ми отримали 1227 Вт-годин. Тестована ємність з EKE Tech була 1300 Вт-годин. Якщо поділити одне значення на інше, то виходить 94% коефіцієнт корисної дії, що ми отримали корисної енергії на виході з інвертора 94%. Звісно, що у нас цей ваттметр може трошки неправильно вимірювати, якісь там 1-2% в нього похибка може бути. Але загалом при струмах до половини від ємності акумулятора 50% або 30% ви маєте отримати не менше, ніж 90% енергоємності акумулятора, яка заявлена на шильдику. Типу, що втрати навряд чи будуть більші, ніж 10% при перетворенні енергії. На такі показники варто орієнтуватися. Якщо ви їх отримаєте, то, в принципі, акумулятор можна вважати новим, якщо у нього вага відповідна.
Ось такі мої загальні рекомендації, як можна перевірити акумулятор, не відкриваючи його корпус. Але, звісно, якщо у вас є можливість його відкрити, якщо є болти як в цьому акумуляторі по периметру, то відкрити, подивитися на комірки, на візуальний їх стан, чи вони не надуті часом. Можна навіть і поміряти напругу, якщо до контактів є доступ з БМС-ки, можна відключити роз'єм, перевірити напругу. Якщо акумулятор заклеєний, його можна розібрати тільки розрізавши корпус, тоді вже треба думати, чи варте воно того. Якщо у вас по ємності все співпадає, цифри сходяться і вага нормальна, то, можливо, і не варто розрізати акумулятор, тому що ви втратите банальну гарантію на нього, і виробнику чи продавцю потім не зможете нічого пред'явити у випадку якихось проблем з акумулятором. Все, ставлю акумулятор на заряд з струмом 40 А і подивимося, як напруги по верху, чи вони будуть однакові, чи, можливо, буде розбіжність. Зарядив акумулятор, давайте подивимося розбіжність по коміркам. 3,54 остання, третя 3,54,1, 3,54,4 і перша 3,54,3. Взагалі ідеально. Заряд завершився десь півгодини тому, БМС-ка відключила. Все, зібрав акумулятор в корпус, повернув все на місце, як і було. Пару слів хотів сказати по відправці акумуляторів з AliExpress. Зазвичай продавці відправляють 2 трек-номерами. Першим трек-номером, який відслідковується по AliExpress, вони відправляють якийсь дешевий товар, щоб просто система бачила, що товар рухається. Цей товар можна не отримувати на пошті, продавці також часто самі його повертають назад, типу він їде, потім доїжджає в Україну або навіть не заїжджає, вони його повертають назад, проходить певний час, потім відправляють повторно товар, просто щоб AliExpress бачило рух товару, що продавець щось відправив і був захист у покупця. А за цей час, поки перший товар катається туди-сюди, з Китаю в Україну, продавець відправляє з реальним трек-номером товар, наприклад, Містекспресом через море в Європу. І по факту акумулятор вам може приїхати з України, коли місцевий партнер отримає контейнер умовний і буде відправляти всім акумулятори. А чому продавець так відправляє? Тому що AliExpress не доставляє акумулятори морем, немає в них такої можливості. А авіадоставка вона коштує або так само, як акумулятор, або майже по ціні акумулятора, тому це просто нерентабельно. Тому і відправляє цими 2 трек-номерами. Тепер давайте підведу певні підсумки по самому акумулятору. Варіант із піною мені, чесно кажучи, не дуже сподобався, особливо колупати її, щоб дістатися до комірок. Але вам навряд це знадобиться, якщо акумулятор буде відповідати заявленій вазі і ємності, то, в принципі, до самих комірок можна і не лізти. Один із найбільш вагомих плюсів акумулятора – це його ціна. Також дуже зручно, що корпус можна розібрати за рахунок болтів. Встановлені нові комірки, які відповідають заявленій ємності. Так, немає надлишкової ємності, але загалом 102 Ах при заявлених 100 Ах – це гарний показник. Дата виготовлення комірок середина 23-го року, їм вже більше 1 року, але загалом це не дуже критично. Головне, що віддають свою заявлену ємність. Також до плюсів акумулятора віднесу герметичний корпус. Всередині там є прорезинена така прокладка, клеми також ізольовані герметиком, дисплей проклеєний, тому акумулятор фактично герметичний. Можливо, там під водою його і не можна використовувати, але під якимось дощем, я думаю, всередину вода не потрапить. Тому акумулятор можна використовувати в якихось складних погодних умовах. Стосовно плати БМС, яку краще обрати – звичайну чи смарт БМС? Якщо у вас немає бажання лізти до параметрів БМС і хочете по максимуму заощадити, то можете обирати версію зі звичайною БМС, як у цього акумулятора. Але якщо є можливість, то я би радив все-таки обирати версію із смарт БМС. Загалом нормальний бюджетний акумулятор за свої гроші, який виконаний на базі нових комірок. Такий акумулятор точно в рази кращий, ніж будь-який свинцевий чи гелевий акумулятор за приблизно такі самі гроші. В цьому акумуляторі ви фактично можете використовувати всі його 100 Ах, нехай 90 Ах, понизу трошки не дорозряджаємо, поверху трохи не дозаряджаємо і 90 Ах, і він реально довго прослужить. Як можна перевірити акумулятор після отримання, я вже казав, стосовно ваги і перевірки ємності. І, напевно, все в цьому відео. Дякую за перегляд і всім гарного дня!